Вогняна небезпека постійно чатує на територіальні громади в Карпатах. Будинки у селах здебільшого дерев'яні, а от пожежних бригад катастрофічно бракує, як і якісних доріг, аби швидше дістатись до полум'я. Це фактично дві біди, які вимагають великих грошей, а гірські об'єднання не надто багаті. Тож часто створюють добровільні дружини, де люди працюють без зарплати, технічні засоби безкоштовно надають вогнеборці з-за кордону. Маємо такий досвід в найбільшому в Європі гірському селі Космач. Як все працює, чого бракує, розповість Ірина Тимчишин. І в березні, і в квітні буває сніг, і буває, що і метрова товщина була снігу. Космач – найбільше гірське село у Європі. Тут аж 32 присілки. Під'їзні та пішохідні шляхи до осель люди роблять власним коштом. Через часті суви та бездоріжжя часом добратись до будинку неможливо. Машина з поганими колесами, бо без ланцюгів тут взагалі немає, що машина робити. Не говоря про швидку, тут швидка приблизно не може їхати. Протяжність доріг у Космачі майже 90 кілометрів. У громаду увійшли села Брустрів та Прокурава, а це ще півсотні кілометрів гірського бездоріжжя. Відсутність проїзду та мостів – не найбільша проблема віддалених сіл. Усі будинки дерев'яні. І пожежі тут часто. У хаті Наталії в домоході зайнялися залишки попелу. Жінці пощастило, її врятували добровольці. Панічна атака, людина губиться. Добре, коли приїжджають люди, які готові до таких подій. Вони миттєво реагують, вони не губляться, вони мають приспособлення і різні інструменти для того, щоб вскрити будівлю, вскрити дах. У Прокураві вже рік працює добровільна пожежна дружина. Із 140 претендентів обрали 15. Жодної зарплати чи інших пільг. Людей рятують з власної ініціативи. Хлопці відповідальні, всі без зарплати, всі, але на що допомогти, якась біда у людей, то вони виїжджають без проблем. Лишається все і на виїзд. Зібратися, одягнутися та доїхати – на все 20 хвилин. Для гірських сіл – складне завдання. Але навіть тут встигають, бо знають, що будинки та обійстя спалахують, наче факели. Торік в об'єднаній громаді пожеж побільшало удвічі. Пожежа, повінь, якесь стихійне лихо. І тоді люди розуміють, що їм потрібно самим робити. І наразі реформа децентралізації, вона у нас з її мети є це згуртувати громаду. Створити пожежну дружину допомогла Польща. Там таких вогнеборців понад 700 тисяч. Прикарпатським рятувальникам передали вогнегасники, генератори, зарядні пристрої, протигази та спеціальний модуль на причепі, який можна приєднати до будь-якого автомобіля. Вартість обладнання – 11 тисяч євро. Фонд міжнародної солідарності, вони дуже допомагають в Україні там, цим об'єднаним громадам, не тільки пожежникам, але взагалі власне, в цій децентралізації. За адмінреформою, окрім пожежних частин, у кожній ОТГ мають бути ще й такі добровільні дружини. І купувати обладнання громади повинні самотужки. Однак більшості це не по кишені. Гірські села і так на межі виживання. Мусять фінансувати школи, садочки, медзаклади і розбиті дороги. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти. ICTV.